У нас у гостях сьогодні капітан збірної України з баскетболу, гравець із ростом 2,16 Кирило Фесенко. Кирил, доброго тобі ранку. Щоб зрозуміти, якого зросту Кирил, я зараз просто біля нього, і ви зрозуміли. У мене 167 сантиметрів, вага десь 63. Поклади мені руку так на м'яч, як от на голову. Ти нормально? Оце я розумію. Це людина. Справжній центровий. Оце коли рибалки там, знаєш, фотографують свою рибку, вони так поряд кладучи коробочкою з сірниками, так, і ми оце для порівняння. Називай мене Коробчук тоді. Добре, ти будеш у нас живим Коробчуком. Кирило, готувалися до інтерв'ю з тобою. Ми з тобою знайомі вже кілька років, і я там щось читав із нового, там згадував твій блог, про який ми також поговоримо. Навіть не блог, а YouTube-канал. А потім наткнувся на твій блог, я його прочитав, і в мене отак от відпали всі запитання, в мене залишилося одне, і я тобі його відразу задаю. Осінь у Дніпрі, це так добре, це так гарно, гей-гей-гей, я хочу пограти в Україні. Дніпро, це твій новітній клуб чи ні? Доброе утро. Пока придумываю ответ. Конечно, мне бы очень хотелось поиграть в Днепре, но, скажем так, нету сейчас, может быть, возможности какой-то или каких-то других факторов, чтобы осуществить это. Хотя в то же время особых предложений у меня в данную секунду нету. То есть я сейчас восстанавливаюсь уже на финальной стадии своего восстановления после операции, которую я сделал 4 июня. И как бы, ну, я не знаю, как будет в будущем. Да, я бы очень хотел поиграть в Днепре, я бы хотел поиграть перед домашними трибунами. Мне бы очень хотелось действительно... Ну, до речі, ми тебе доволі часто бачимо на матчах домашніх Дніпра. Як ти оціниш старт сезону команди, дивлячись на те, що такий щільний графік у них ігровий? Графік як в НБА, до речі, кому як не тобі про це знати, тиждень, три ігри. Наступного тижня, так, середа, п'ятниця і неділя. От твій аналіз спочатку сезону. Я проти такого графіка. Я вважаю, що 4 круги, да, їх можна зробити, але зачем їх робити так близько? Тим більше 8 команд участвують в чемпіонаті, 8 команд виходять в плей-офф. А Днепр очень хорошо начали, но есть очень большая проблема, потому что по одному игроку на позицию, то есть, скажем так, не хочу ничего говорить плохого о ребятах, но пока что еще слабая скамейка, которая еще не набралась опыта, молодые ребята, где-то неопытные, и поэтому переживаю за Днепр, хоть они и начали, по-моему, 3-0, да, в чемпионате Украины. Но на Евроарене пока что... Важковато. Да, сложная была игра, тяжело вчера играли. И учитывая то количество переездов, перелетов, которые сейчас еще будет впереди, я переживаю вот за свежесть игроков. Не дай бог, чтобы не было травм. Угу. Макс, ты сказал про то, что у Кирила є власний канал. Ось я хочу спитати, як взагалі народилась така ідея його створити і з ким ти вже зробив інтерв'ю і з ким хочеш? І яка взагалі мета цього? Що, грошенят хочеш заробити? Блогером хочеш забрати у мене... На нашу територію зайшов, так? Да? Ну добре, давай. Добре, що таке грошенят, здоровий, да. Розказуй. Все як родилось. У мене є ребята, команда, яка пытается на мне заработать грошенят через рекламу, но пока что это мало чего получается. И когда-то мы просто сидели с ними, придумывали, накидывали идеи, и совершенно случайно что-то там про Шута в очередной раз написал. Я прочитал быстренько статью, говорю, вот нехороший человек, опять что плохое про нас игроков пишет. І от так, Саша, тобі вітання. Мені дуже подобається майже все, що ти пишеш. Не завжди збувається, але тим не менш тільки Кирил проти тебе. Ми за. Вот. І так вийшло, що просто ми вирішили, а давай спробуємо визвати його, позадаємо йому питання на камеру. Тобто взагалі не було ніякої підготовки. Тобто я, извиняюсь за подробності, але ми сиділи в якомусь кабаке просто. Я приїхав тільки з Італії. Я был после операции, что многие люди рассказывали в этом первом пилотном выпуске, розетки і дзвонки на фоні, все это было. Мені сподобалось, подготовки было ноль. Коли вам написали,
Ні, ну що це таке? Чого вони в шортах з волохатими ногами? Не підготувались. Я вам відкрию секрет. Ми зараз не в шортах, але в волохатих ногах. Продовжуємо. Вот. І отак от, от родилась ідея просто позадавати питання чоловіку, якому рідко задавали питання. Зараз вже снят второй випуск, зараз він монтується, це буде з Валерієм Кондратьєвим. З президентом баскетбольного клубу «Дніпро». Так. Да. Мне кажется, это будет очень интересный выпуск. Он, конечно, будет совсем другой, будет отличаться от первого пилотного, потому что там уже была подготовка, там уже я себе накидывал вопросы, вообще читал, как брать интервью. Мало чего понял, так что ребята... Забирай может... наш хлеб, забирай. Да. Что-то может подсказать. То, что мы пишем, как брать интервью, он еще читает. Ну ладно. Вот. А в планах я бы хотел взять интервью там... таких интересных людей, которые редко дают интервью, там, с кем давно играл, с кем-то, кто, в принципе, вообще, от, судьи. Как часто мы видели интервью с судьей? Ну, я навіть не згадаю одразу жодного. Ну, это так, вот... так от, щоб раз, і щоб таке запам'яталось, згоден моя, с тобою. Идея моя, то есть, которая еще пока не реализована. В силу того, что мне сейчас тренироваться надо и как бы ездить. Я вообще не знаю, как я все это буду совмещать. Может быть, будут какие-то паузы, может, будет это в скайп-варианте, если я уеду куда-нибудь за границу. Ты кажешь, что майже завершилось відновлення від операції, и ты кажешь про те, что будешь тренуватись, набирати форму. Де ты будешь це робити, розкажи. В даний момент я это делаю в Шиннике с... Пока что еще не с командой БК-Днепр, но Денис Журавлев периодически видит меня в тренажерке и спрашивает, когда ты уже сможешь к нам присоединиться, то есть провести полноценную тренировку. Наверное, просто нужен кто-то, кто бы смог с Кириллом потолкаться на равних. Поки що мені трошечки сумно, звісно, він виходить, і всі ці хлопчики отакі от трошечки маленькі відлітають. Для нього. Ну, да, відлітають. Ти, до речі, бачив, ну, я, хто відлітає, хто бачив, Кирило Натяжко, це дуже такий масивний центровий, і вже цього сезону йому дали кілька фолів у нападі, і мені здалося, що йому дали тільки тому, що він настільки великий. Він просто біг. Знаєш, це судді просто захищають оцих, як в школі вчителя, ай-яй-яй, не можна ганяти першачків. І це точно так же і наказували і Кирила. Ти особисто знаєш? Ми з Кирилом, що скажеш щодо того, ну, його особистого вирішення проблеми і повернення своєї кар'єри, як складно йому, чи ти спілкуєшся з ним? Наскільки серйозно він взагалі налаштований повернутися в баскетбол? Так, да, дуже серйозно. Все-таки у нього були його личні питання, які він вирішував. Там були питання зі здоров'ям, і не тільки. Це все в прошлом. Кирил прийшов, Кирил працює, Кирил вже проділив титанічний труд цим літом. Работаю индивидуально с тренером по физической подготовке Михаилом Мостовым. Они очень много времени провели вместе, наверное, даже чуть больше, чем я со своей женой за это лето. Вот. Есть плоды, и я в принципе, я считаю, что если Кирилл будет продолжать работать, слушать тренера и все равно работать дополнительно, потому что ему как бы оптимально надо чуть-чуть больше работать, чем всем остальным игрокам в данный момент, я уверен, что у него все будет хорошо, потому что у него отличная физика, у него хорошее чувство броска, да и в принципе физические данные у него на уровне. Так что я верю в Кирилла и хочу, чтобы он... Знову став одним з лучших українських ігроків. Круто. У мене питання таке, чи є в тебе вже якісь пропозиції з-за кордону? Ну, щось таке, якісь переговори. Чи можеш ти поділитися інформацією, якщо можеш? Вони є, інформація, поки я поділитися не можу. Є інтерес із Італії, є інтерес із Росії, є ще кілька клубов, которые пока проявляют только такой осторожный интерес, а с некоторыми клубами ведутся переговоры. Ну, пока ничего говорить... Конкретно да, нет смысла не даже. Ну, давай тоді таке абстрактне запитання. Якщо все-таки це буде клуб із Італії, я так розумію, що це не Авеліно. Знов-таки, прочитавши твій блог, я розумію це. Якщо ти підпишеш контракт з іншим італійським клубом, як до цього відносяться, будуть відносити вболівальники Авеліно? Я так зрозумів, що це зовсім кризануті такі хлопці і дівчата. Да. Там все це дуже активно. І як вони це сприймуть? З одної сторони, я уверен, що многі, ті, які не слишком сильно увлекаються баскетболом, ті, які, в принципі, так
так шапошно болеют, они плохо будут относиться, а вот именно те фанаты, которые подписаны на все странички, которые читают все интервью там, через Google Translate, даже вот этот эфир смогут попытаться перевести и посмотреть, вот те люди поймут, потому что все прекрасно знают, что со мной даже никто не связывался. Вот четко заканчивается сезон «Вавилина», мы говорим другу «до свидания», было приятно с тобой играть, и все. Тыша дали, так? Вообще, абсолютно. То есть никто не звонил, не спрашивал, в каком-то состоянии, как у тебя дела, приедешь играть, не приедешь играть, нет. И тем более, я сюда... Что-то делови відносини виявилось. Да. Поэтому, ну как, болельщикам все равно будет сложно, потому что не хотелось бы как бы сам себя гладить по головке, но я стал как бы знаковой личностью в баскетбольном мире «Авелина». И, ну, болельщикам будет сложно. Очень много детей всегда ко мне подходило фотографироваться, там, пританцовывать, делать мои вот это движение, которое я там чуть ли не запатентовал. Ну, скажем так, я оставил след в Авелина, а Авелина оставила след во мне. Наскільки добре ти володієш італійською мовою? Вообще никак. Вообще знаю ні. Слова. Ти з ними розмовляєш англійською мовою, суть. Да, а по-англійськи я знаю там некоторые слова, некоторые фрази. Я знаю, як сказати ще одне пиво. Італійською? Да. Он альтробіра. Головну фразу. Головну фразу Авеліна. Слухай, ну, в тебе, звичайно, ти спортсмен, але в тебе є частина тебе як болівальника. Ти грав в NBA. За яку команду вболіваєш? За ті, які грав, чи в тебе... Юта назавжди в твоєму серці? Да, да. Юта, це навіть не обсуждається. Еще когда я выступал в Юте, когда сказал такую фразу, которая... Я даже не знал, что я сказал тогда, что я останусь навсегда джазменом, но... вот. А если смотреть... Да, я слежу за теми командами, в которых играл, которые мне знакомы, которые, скажем так, очень четко слежу за командами, которые меня обыгрывали. Тут за Венецией смотрю прям, сглазить пытаюсь. Вот. А, ну, поболею все-таки за Днепр. Отак от. Ну, це так і тох, так і тох. Скажи, будь ласка, чи живий баскетбол в Україні і чи є це спортом номер один зараз? Чи перейшов він ту грань футбольну? Ні. Ну, будемо реалістами, цього не случиться в ближайші лет 20, якщо случиться. Спорт живий, але, скажімо так, знаходиться зараз ще в реанімації. Он еще живой, но... Як кажуть лікарі, але позитивна динаміка. Да. Все дуже погано, але динаміка позитивна. Динаміка позитивна, якщо смотреть. Мне очень нравится количество команд. Мне просто это что-то с чем-то. 8 команд играют, 8 команд выходят в плей-офф, еще и 4 круга сделать по 2 игры в неделю. Это непонятно. Я считаю, что тем более сейчас, когда 2 клуба попали все-таки в европейский чемпионат, это Днепр и Черкасские Мавпы, кстати, оба моих бывших клуба. Я не могу понять, зачем было делать столько игр. Дайте клубам возможность проявить себя на европейской арене. А сейчас идет какое-то нереальное событие, 3 игры в неделю. Это еще хорошо, что Днепр на прошлой неделе 2 игры дома играл. А если вот я разговаривал с Максимом Пустозвоновым, который играет в Одессе, и когда он говорит, что вот то есть сегодня играем в Харькове, завтра мы на автобусе переезжаем в Днепр и уже потом играем в Днепре. А всі ми знаємо, що у нас коїться завтра шляхами в Україні, тому це... Да. А вони є? Це таке родео. На секундочку сломався. Ще й зламався автобус. Кажи. Ні, кажу, у тебе є питання? Ну. Ну так давай, я став його тоді. Бо в мене вже завершилось. Стосовно НБА. Михайлюк, ти казав, Олексій Лень. Тобто давай озвучимо ще, що ти думаєш про перспективи цих хлопців. Я думаю, що цей рік буде знаковим для українського баскетболу за океаном, тому що два ігроки, я уверен, повинні будуть отримати стабільні минути. Тобто я пам'ятаю, коли це був я і Печеров, ми практично не грали. Я грав 5-6 минут в середньому за Юту Джаз, Льоха... Где он тогда был? Вашингтон. В Миннесоте или в Вашингтоне, я не помню. Вашингтон выбрал его на драфте. Да. И
В этом году я уверен, что это будет очень интересно наблюдать украинским болельщикам. Конечно, сложно просыпаться. Но... Взагалі дуже, дуже складно. Скажи, а если смотреть игру НБА, то, в принципе, можно вам на работу ехать. Одразу, так, все. Фінальна сирена, і ти тобі з Убера. Машинка на місці. У мене питання, чи, як ти вважаєш, Михайлюк зламав цей стереотип, що в українці лише гарні центрові або великі гравці? Ну, скажем так, такого не було як такового стереотипу, но... Дивлячись на збірну Україну, у нас там центрових, ну, можна окрему команду зробити, просто а маленьких... Просто таке покоління, скажем так, так повезло, ми ще посмотримо, що буде в будущем. Просто Михайлюк попав в систему, он же 4 года отработал в колледже, он, скажем так, американизировался, поэтому ему там проще, его рано отпустили. С одной стороны, это хорошо, потому что у нас есть свой представитель в Америке, который, в принципе, сейчас будет играть с самим королем. Так, Джеймсом. Да, и с другой стороны, он не будет играть в Украине. И вариант приезда в сборную будет всегда сложный. А я знаю, когда клуб тебе говорит, мы не имеем права тебе запретить ехать играть за сборную, но настоятельно рекомендуем подумать, где ты зарабатываешь деньги. Так, где тебе платить. Слухай, ну ты был свідком того, як грає Михайлюк у збірній? Да. Чи відрізняється його баскетбол від його? Абсолютно. І чим? Абсолютно такое ощущение, что мы пригласили легионера, действительно. Вот был Пух, Джеттер, и был Святослав Михайлюк. Два игрока, которые вот, ну, они играют в другой баскетбол, чем в который вот привыкли играть все остальные. И это круто. Я считаю, что вот с этими данными, с этим материалом грамотный тренер может построить свою игру и сделать это что-то, вывести на новый уровень. Так что болеем за сборную Украины и верим в ребят. А стосовно Олексія Линя, 5 років тому він приходив в НБА як такий класичний центровий. Який центровий, гравець 3-секундної зони, там 2-3 метри від кільця і все. За цей час дуже змінилося НБА, дуже переформатувалося саме, ну, навіть поняття позиції. Там є, тепер є маленькі, є вінги і є великі. Нема там центрових, важких форвардів, такого, це вже все доволі таки умовно. Як ти вважаєш, чи зможе Олексій перелаштувати свою ігру і чи є для нього, ну, в нього ці дані для того, щоб стати центровим сучасного формату НБА. Да. Я считаю, что у Лехи есть все возможности. Мы смотрели, я думаю, все следили за Алексеем в предсезонных матчах. Все-таки Атланта дает ему хорошее игровое время. Я уверен, что в будущем у нас будет еще больше. То есть Леха начинал в старте практически все время. Он бросает трехочковые, он старается бежать. Это уже, то есть, он уже выходит за рамки стандартного центрового. То есть, мне со всем этим, ну, мне уже и лет много, мне нет смысла пытаться начинать включать своего Стивена Карри внутреннего и бросать трехи в отклонении. Вот. А Леша, в принципе, он это умел до того, как он уехал туда. Треба пробудити в ньому це. Да, просто там, я знаю, как это делают. Я ж теж когда-то бросал средний, даже трехочковый, когда-то мне... Подковыров разрешал бросать в Черкасах, но когда ты приезжаешь и тебе говорят, что все, то есть ты не бросаешь. Каждый раз, когда ты бросаешь, если ты забил, то тебе ничего не говорят. Но только ты промазал. Все скажут, все покажут, да, и на пальцах. И расскажут твое место. Поэтому да, я думаю, у Лехи есть все варианты. Он с предсезонки сейчас бросал уверенно трехочковый, он бежит, он агрессивно играет, что мне очень нравится. Мне ничуть не нравится, что он очень часто уходит очень далеко от мяча, как будто бы отдавая инициативу другим, более талантливым или звездным игрокам. Это мне не нравится. А мені, знаєш, що не подобається? Мені не подобається те, що сплинув знову наш час дуже швидко, і ми майже ні про що не встигли поговорити. У нас у гостях був Кирило Фесенко, центровий капітан збірної України з баскетболу. Такого не буває. Таке не буває. Це як олімпійський чемпіон, раз і назавжди. Дякую тобі, Кирило, за те, що прийшов. Це було завжди цікаво, і я сподіваюся, що не останній час. От коли підпишеш контракт із Дніпром, будеш ходити до нас в ефірі трошечки частіше.